На передовій сьогодні 7 обстрілів. Усі на Донецькому та Маріупольському напрямках. Жоден із наших армійців не постраждав. Українські військові, до речі, знаходять час не лише на оборону від ворога. Вони ще й влаштовують вистави для дітей у прифронтовому Краматорську. Як усе відбувається, бачив Геннадій Вівданко. У залі інтерпретація на тему твору шведської письменниці Астрід Лінгрен про Карлсона, який живе на даху. У залі до тисячі дітей та їхніх батьків. Це серія вистав під назвою «Арт перемир'я». Її організував штаб об'єднаних сил у прифронтових містах для дітей, які знають, що таке війна. Разом з вами ми переможемо і слава Україні! Виконавець ролі Карлсона Олександр саме з Донецька. У минулому актор театру тепер окупованої Макіївки. Сюди приїхати для мене, ну, це як-то от в душі, для дітей, для показати, для земляків дуже трепетно і, ну, з удовольствием сюди приїхав. Це сказка. Діти для себе самі беруть о добрі, о злі, тобто, як би, тут вже, знаєте, все ясно, все понятно і доносить. Короткий брифінг командувача наприкінці дитячого заходу. Спочатку по-дорослому фронтові зведення. На жаль, був один військовослужбовець поранений, але ворог дістав сповна. Відповідна адекватна відповідь, вона принесла свої результати. Ворог має втрати, така практика буде і надалі. У Краматорську зараз антитерористичні навчання. Мешканцям радять не полишати зайвий раз домів, а коли доведеться, необхідно мати при собі документи. Необхідно постійно тренуватися. Абсолютно немає ніякої мети, крім тренування і перевірки сили засобів, які мають бути готові, ну, в ході відповідної терористичної загрози, якої на даний час немає. Ви маєте розуміти, що ми знаходимося в районі проведення операції об'єднаних сил. На вулиці Краматорська нашою знімальною групою не було помічено жодних перешкод для вільного переміщення мирних громадян. Спецпідрозділи, за нашими даними, діють дуже виважено. Перед будинком культури Новокраматорського машинобудівного заводу, де триває дитячий захід, ведуться масштабні ремонтні роботи. Вже незабаром нова тимчасова столиця Донеччини отримає повністю оновлений центр. Ну, звісно, ну, красиво вийшло. Зовсім другая, не така, як була раніше. Закінчується реконструкція центральної площі міста Краматорськ. Залишилося 250 квадратних метрів накрити плиткою. Освітлення вже є, потім озеленення. Реконструкцію Краматорської площі планують завершити за кілька тижнів. Театральна трупа «Арт-перемир'я» дитячого театру має відвідати ще 5 фронтових міст. Тим часом, за офіційними зведеннями, по обіді окупанти знову почали обстріли українських позицій неподалік Краматорська, в районі Авдіївки та Приазов'я. Геннадій Вівденко, Андрій Роман, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.